Добрий день, мене звати Ілона. Я мама дівчинки Валентини. Дитина в мене особлива, з особливими потребами. У нас ДЦП, спастичний тетраперез. В рік нам поставили цей діагноз, і з півтора рочка ми почали їздити сюди, в цей реабілітаційний центр. Це ми проходимо вже шостий курс і дуже задоволені. Після кожного курсу в нас завжди є якісь покращення. В нас покращується моторика, зменшується спастика, психомоторний розвиток в нас постійно кращий. Да, молодець, дуже гарно ти працюєш. Ми навчилися перевертатися, ми навчилися повзати, ми навчилися цій методиці по-пластунськи, ми піднімаємося на колінках. Валентина почала ліпше володіти лівою ручкою, ліпше пальчики відкриває, ліпше, виходить, захват руки йде. Ми навчилися гарно присідати, вставати. Зараз ми пробуємо з допомогою моєї пересуватися своїми ніжками. Сьогодні в нас останній день. За цей курс ми ліпше почали тримати спинку, в нас розслаблені ручки, ми дуже гарно почали піднімати колінки, ми дуже гарно по сходах піднімаємося і так само спускаємося. До того в нас такого не було. Покращилася так само в нас рівновага, мотивація, вона більше стала активніша, більше зацікавлена і їй всі вправи роблять вона з задоволенням великим в формі ігри. Дитину ніхто не примушує, їй дуже тут цікаво, і в нас тепер проблеми, тому що сьогодні останній день, і ми не хочемо їхати додому. Дуже хочу подякувати всім працівникам за їхню працю, за їхній талант, за їхні поради, які вони нам підказують. Ми з задоволенням будемо так само ще сюди приїжджати і рекомендую всім, тому що, направду, в дитини є позитивні зміни і позитивна динаміка.